Городина на Запоріжжі під загрозою. Все через відсутність води. Технічна у Кошугумській громаді зникла майже рік тому, майже одразу після підриву росіянами Каховської ГЕС. Відтоді людям просто нічим поливати власні городи. Як рятують урожай і виживають без централізованого водопостачання, дивімося. На три купа. Пішов басейн. Сюди ми ще, поки вода в крані була, подотачували воду, щоб можна було набрати, постирати, попити. Запаси води жителька Кошугумської громади Світлана поповнює, щойно з'являється можливість. Каже, ось такий напір у крані має лише кілька годин на добу. І лише тоді, коли сусіди водою вже не користуються. Це днем, коли люди не набирають воду, тоді у нас такий напор води. А вечором, утром і ночі її немає. Жінка запевняє, цю воду використовує для приготування їжі та побуту. Втім, у таких умовах ані речі нормально попрати. Постирати машинка не включається, вона вибиває, тому що води немає. Тільки руками постирати. Набираємо воду, щоб щось спробувати, хоч цвітом побризкати, а постирати та їсти приготувати. Ані городи полити. Картопля, вон вилазить. Їй важко прориватися, тому що земля більше, ніж на штик, суха. На грядках Світлана висадила не лише овочі, а й ягоди, але яким буде врожай, і гадки немає. Каже, сонце вже припікає, а поливати городину немає чим. Поливати нічим, сонце шпаре, дождів немає. Будемо укривати тряпками, щоб воно хоч не горіло. У мене сестра і з чоловіком, племінник, племінниця, я, мама, тьотя. Ми з городу не живемо. Схожа ситуація і в інших господарствах. Технічної води у громаді немає майже рік. Після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС та знищили водосховище, обміліли її місцеві водойми. Як поки не прорвали дамбу ще, більш-менш, ми ще поливали. А тоді, як прорвалася дамба, вода як ушла, оце повністю, це все було сухе. Коли Каховську греблю рашисти розгепали, з неї нічого не залишилося, буквально за три дні у нас вся вода зійшла. Вже майже рік люди, як можуть, рятують свої врожаї. Адже для більшості місцевих городина – ледь не єдине джерело доходу. Нині проблеми з водою для поливу мають близько 3000 домогосподарств. Ми зараз спільно з громадськими і гуманітарними організаціями розробляємо проекти по можливості робити скважини, але на сьогодні ще в період воєнного стану заборона пробивання скважин і так далі, тому тут колізія виходить. Також у громаді розглядають можливість встановлення спеціальних ємностей із питною водою. Не сидять, склавши руки, і місцеві жителі разом із селищною радою намагаються облаштувати насосні станції. Втім, таку можливість мають не всі кооперативи. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».